Доброго ранку, ми з Оклахоми. У нас чудовий день, теплий, але не такий спекотний. Ну, по крайній мірі, я ще в хаті, то мені норм. Дені вивів малих погуляти в парку, а потім ми йдемо до зоопарку. Старші дівчата зараз приймають душ, готуються, і ми поїдемо. Так, сніданок перед виходом. Яке повітря в тіньочку. На сонці вже так більш. Ну, приємний день, я не буду казати, дуже. Вже час виходити. Джулієта ще досі не готова. Не готова. Оце моя погода. Якщо б ще прохолодніше, ще б краще. Ну, але можна ще вигулювати безрукавні аутфіти. Краса. Так, ми приїхали. Come on, girl! Сонячно. А парковка, ну, зайнята, але не так прям страшно. Ми навіть знайшли в перших рядах. Добре, їдемо. Йдемо. Це вхід. В тіньочку просто чудово. На сонечко виходиш, так, ооо, літо. Так, ху, зайшли. Джулієта вже воду п'є. Прочувствовала. А the elephants closed? Щось вони... Та ну! Вони закрили слонів. Це перше, що ми хотіли побачити. Вони щось нове тут будують. Ну, теж, мабуть, для слонів only. Тільки покруче. Yeah, I know, it looks awesome. Yeah, we'll have to come back, Josh, when they do it. Фух, як жарко. Вау, оце так вони зроблять. Прикольно. And Booper. Снізі, Сукі і Бупер. Це ім'я наших слоників. Ну ладно. Слони почекають. О, look at that! Hello! Позли. О, пішов, пішов. Отак. Модель. Комодо драгон. Ідемо, ідемо. Where is it? Wow. Тут не повинно бути, але ми тигрів хочемо побачити. О, це тигр. You're a petted. Innocent and adorable. Трині каже, я хочу його погладити. Він виглядає дуже невинним. Well, that's a baby one. Yeah, it's a cat. По камері він показується не людям. А на маму заліз. О, які гарні. So cool. Massive, yeah. Right at you. Дивіться, каже прямо на мене. Лаки. They look like a calligraphy pen, just
великий хлопчик, а може дівчинка, відпочиває утіннячки. Кадл везе. Сказала, каже, я б його з ним побіймалася. Нас Джашик веде. Показує нам шлях. Тринка. Вони всі ховаються від спеки. О! А тут щось слонів сюди перевели, може? Окей. Зараз подивимось. Може, все ж таки побачимо слоніків. Бачиш, жирафи там залишні? Окей. Ну, мабуть, сюди, значить, заходимо. А, тут все. Одразу запах слоників. А от і вони. Ага, dress bath. Кажу, вони купаються в сіні. Yeah, smells like elephants for sure. Like we're on a farm or something. They're adorable. Stinky little adorables. Oh, there's one outside. Oh, okay. Well, there's only two and there's some outside. Різниця між тінню і сонцем просто шалена, просто шалена. Виходиш на сонце і так, ну в тіні такий, боже, який чудовий день. Виходиш, блін, на сонце, де ті хмарки, хмарок нема. Так, це ми зараз в екзибіті для метеликів. Josh, over here, baby. We could have come out here. Where are you? Oh, you found another pathway over there? Okay, we can walk. You can walk if you want. Guys, let's go. Guys, let's go. I'll go with you, Sam. Він у нас такий прям лідер. Все хоче побачити. А я? Жениться, жениться. Тіньочки тут вітерець. Нема. Не вийшли вони до нас. Тут купа столів. Не знаю, що там за... Захід був, так, тут будівля з фламінгами і будівля з кондиціонером. Уху. No, no, not playground. You can wait. Not right now. Все, я хоч сяду. О, вау. Shark
Shark window. Не дарма вона на кубі схожа. Джоші повсюди, просто повсюди. Я б на лавці посиділа, я не можу. Скала десь зникла. Я все дивлюся, одна нога. Я ж не бачу ніякої зогнутої ноги, вона просто стоїть і не рухається. Це я. Я думаю, що вона зігнула, ногу не видно. Не ж видно другої. А я? Maybe. Ага. Мабуть, багато, які сюди потрапили, вони їх врятували звідкись. Ага. That's an interesting bird. Це що за тетерів такий? Юра моя. А, це фазан. Фазан, окей. До сусідів, хочу до сусідів! Каже, та на вас в бані. Каже, дайте нам трошечки, блін, прохолоди. Що це таке? Куди ви нас привезли? Коротше, ми прийшли подивитися на фото лева. I don't know. Щось ми не бачимо. Наших великих котів. Які у них сліди. Взагалі закрита пещера, і вони взагалі не випускають, що сьогодні. О, this one's staring right at me. Look at him. Oh, yeah? He's outside. Is that girl? Probably a boy. But the girl ones are that tall. В дощовому лісі. Rainforest. О, це анаконда. Дикі з них просто війна.
рухаються по цьому екзибіту. I have no idea. Oh my goodness. Кенгурушки. Чилять. The one that's farthest looks like it's dead. Oh goodness. No, just chilling. Petting zoo. Petting zoo. Там козочки. Let's go find. All right. Right there in the bucket. Ринки так легко полюбити когось, якщо воно чотвероноге. I know. Really deep in dots. Знайшли таку от ерію в тіні. І Скарлет з Джульєтой вони теж діляться. Indeed. It's pretty good. Це орел. By the way. Лисий орел. Він тут так чирикав. Якраз їм около них. Ну, заткнувся зараз. Він такий голосний. А, і там ще один. Коротше, за столами нас там оси атакували. Так що... Сидимо тут зараз. Трошки відійшли, бо там плями на столі солодкі, вони туди прилітають плюс нашим морозом. Так, це тепер пішли екзибіти. Що внутрі? Прохолодні. З кондиціонер. Це добре. Це орел. Це ніяк не можу зловити, як він співає. Ромео? Де? Це Ромео! Це дійсно Ромео. Як це Ромео? Тому що він виглядає. О, Боже. Trinity. There's a monster demon. Hey. Trini. Where's Joshy? Did we lose him? Trini, where you going? Be careful. Це вільветові мурахи. Такі, блін, мурахи капець. Це що, кроти якісь? Where? Що там? О, Льолечко! Льолечко! Покуся! Сюда, Люба, яке воно бухає! Aww. You're the cutest thing ever. He's so pretty. Mm. When you pet. Oh my gosh, it's so cute. It's adorable. Mm. It's so common. I know, it's nice. Ow. Oh my gosh, it's so cute. So beautiful. I see that. No, owl. Oh my gosh, you're so pretty! Guys,
like, I'll eat you. Це так прохолодно, класно. Sorry. О, Боже. О, Боже. А. В. Каже, це Ромео. Ага. Туди пішу. Так, ми трошки розділилися. Але ми там. I've seen him coming in. Okay. Yeah, he went back inside. Oh, he did? Ah, oh, не встигла. Він вже пішов всередину. Yeah, I've seen its butt. Три молодші підуть на карусель. Чекають. Вау, Джасик, на акулі! Уху! You look so cool. You're so awesome! Уху! Поплили, побігли! Уху, тигр, ягуар! Чичіта, як його, гапа. І Джасик на акулі, звісно, що на чимось ще він може бути. Ву-ху, бейбі! Вау! It's... What do you call it? A coffin? Coffin, yeah. Труна. Пінокло. Крокодилові, тигрові. Ми майже вийшли, майже вийшли. Це остання зупинка. Зоопарк скоро вже зачиняється через кілька хвилин. Джашик загубив зуба. У нього гроші, так він шукує. Джасі, show to me. Turn around. Вау! Його барабан. Він хотів собі якогось інструмента, типу барабана, щоб він потім міг грати разом з Тимуром. Тяжко грає. Коротше, втомлені. Я втомлена, капець. Я думаю, всі вже втомлені. Їдемо, поїмо десь і додому. І все, відпочивати, ванни і... відпочиваємо. Завтра вже школа. Ми в Брукс. Почала приходити їжа. Курочка, тут мої гриби. Literally. Діти. Yes, please tell me something. Like, it's so important. Yes. Ми закінчуємо наш серіал нарешті. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч і бай-бай.